На цій фермі кози на вільному випасі. Засновниця Тетяна Карпенко розповідає, більше тваринам до вподоби гілля дерев. Жартує, трава – то вже на крайній випадок. Довкола ферми – ліс та галявини. Тут випасається основне стадо. Вони мають стирати копитця, тому що коза горна, ну, предок горна коза, обов'язково вигул, обов'язково жорстка якась почва. Поверхня жорстка, да. Якщо ні, то у нас мало такої, у нас гір немає, тому ми підрізаємо, раз в півроку ми підрізаємо їм копитця, такий манікюр, козиний манікюр. А у цьому загоні живуть наймолодші зі стада. Вони народилися цьогоріч. Ті, які годували з пляшечки, ручні, розповідає Валентина, сестра Тетяни. А тому не бояться чужих людей. Козенята знаходяться біля мам своїх в тому основному стаді до місяця, там плюс-мінус тиждень. А потім вони п'ють молочко прямо безпосередньо від мами, а потім ми забираємо їх сюди. Розводить кіз, жартує Тетяна, бо боїться корів. Альпійські кози привезла з Австрії, бо це найбільш поширена порода у Європі, яка дає якісне молоко для сироваріння. За освітою жінка – акушер-гінеколог. Народилася і виросла у Могилеві-Подільському. Завжди хотіла мати власне господарство. Її дідуся розкуркулили. Він мав стадо овець, тож вирішила відродити родинну справу. Я всіх підбила, тому що у дітей немає гарного дитячого молочного харчування. Звідси проблеми. Ми вирішили виростити екологічно чисте молоко. А у цьому цеху молоко перетворюється на сир. Всі процеси контролює технолог-сировар Світлана Поліскаліна. Спершу у козине молоко вона додає закваски, а через півгодини, коли воно загусло, нарізає масу в сировиготовлювачі. Зараз йде процес вимивання зерна водою. Потім ми нагріємо його до температури 38 градусів і будемо проводитися сушка на протязі 40 хвилин. Крім сиру, виготовляють і морозиво з козиного молока. Його мають 6 різновидів, а також 4 види сорбетів. Валентина каже, для вінничан це ексклюзивний продукт. Морозиво з козиного молока – це унікальне морозиво. Воно набагато корисніше, воно надзвичайно смачне, воно має кремоподібну структуру. Навчатися сироварінню Тетяна їздила до Італії, невдовзі ще поїздка до Франції. Каже, у Європі сироваріння – розповсюджена справа. Там є династії, яким по 200-300 років. У них багато маленьких таких крафтових сироварень, де роблять тонну молока в день, але там якісний ручної роботи сир. І я подивилась, що так живе Європа, і я думаю, що нам теж треба вчитися. Свою династію мріє започаткувати і сама Тетяна. Допомагати їй на фермі приїздить 12-річна онучка Кіра. Дівчина знає, як звати усіх дорослих кіз і чим вони люблять ласувати. Дуже цікаво виїхати за місто і побачити, скільки тварин, побачити їхній спосіб життя і контактувати з ними. Наразі на фермі 74 тварини. У планах родини – збільшувати поголів'я, розширювати асортимент та опановувати нові напрямки. Зупинятися Тетяна Карпенко не збирається. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».